Момент наступить в другій половині серпня. Скажімо так, більша частина активних дій, воєнних дій, завершиться до кінця цього року. За результатами цієї війни ми вийдемо на свої адміністративні кордони, які ми втратили за весь цей час. Повністю відновимо українську владу на всіх наших територіях, включаючи Крим та Донбас. And after that is victory assured. Це буде дуже непростий шлях до перемоги, проте перемога України абсолютно точно буде. How come you're so confident about this? Це моя робота, я маю це знати. Хто, як не я, може це знати. Все призведе до зміни політичного керівництва Російської Федерації. Такі процеси вже запущені і вони вже рухаються в цьому напрямі. Do you mean a coup is already happening in Russia? Так. Рух в цьому напрямку вже розпочався, і його вже неможливо зупинити. Єдине, що я можу сказати, що ми абсолютно це підтверджуємо. Він знаходиться в досить негарному психоемоційному та фізіологічному стані. Він дуже сильно хворий. У нього одночасно у нього кілька значних захворювань, одне з яких це є рак.